Зі стартових хвилин матчу запорізьці продемонстрували намір завершити перше коло Суперліги на вищій позиції. Спочатку – дальні влучання Юрія Кондракова та Андрія Мироненка. Згодом до справи підключився Валерій Анісімов, здобувши для команди перевагу плюс 6. Виправляти ситуацію з боку господарів взявся кращий бомбардир Олександр Бєліков. Його 10 очок дещо вирівняли становище та врешті-решт першу чверть одесити взяли за рахунку 29-26. В Одессе всегда очень тяжело играть. Активный болельщик, команда гонит вперед. Команда очень быстро, хорошо укомплектована во многих линиях. Поэтому, когда мы выходили на площадку, мы понимали, что только став немножко лучше сегодня себя, чем мы есть, мы можем одержать эту победу. У другій чверті лідер на паркеті постійно змінювався. Боротьба була рівною. Показник підбирань з обох боків майже не відрізнявся. Підсумок 52-52 – результат першої половини гри. Тенденція бойовища продовжилась і після великої перерви. На останній відрізок матчу запорізьці пішли за мінімальною перевагою – 67-66. Чувствую велику радість, що наша робота, яку ми упорно проводимо на тренировках, як ми упорно готуємося, що вона дає дуже серйозні плоди. Чувствую велике удовлетворення, що сьогодні ми були хорошою командою. Не просто, как сейчас многие иногда говорят, вот американцы, вот украинцы. Мы сегодня были действительно командой. И все равно, кто сколько набрал. Я хочу призвать ребят также упорно тренироваться, также продолжать налаживать такую командную химию. Озвучена капітаном командність призвела до непростої, вистражданої перемоги. В четвертій чверті одесити вирвались уперед 78-74. Однак після тайм-ауту Дмитра Щеглінського запоріжці вкотре перехопили лідерство. Триочковий Овдієнка, Ендван Кінделахіла завели кураж плехановської машини та призвели до солідного відриву – 92-85. Господарі намагалися переломити незадовільний для себе хід подій, однак кінцевий результат все ж за гостями – 97-94. Ми настільки устали морально від програшу в тому сезоні, що сейчас каждый должен понять, что личная статистика абсолютно ничего не значит, что важны только командные результаты, что если у кого-то действительно пошла игра, он ее чувствует, у него лучше получается что-то, мы должны наоборот создать больше условий, чтобы он это развивал, чтобы он это показывал на площадке. 3 листопада БК Запоріжжя зіграє проти МБК Миколаїв. Саме зі своїм принциповим суперником наші баскетболісти стартують у другому колі української суперліги. Микита Карпій, телеканал Z.